Спасибо, МЧС приїхали перші, по першому дзвонку. О пів на четверту ранку на першому поверсі інфекційного відділення Покровська в електрощитовій сталося коротке замикання. Це побачила одна з пацієнток. Зреагувала одразу ж ковідна больна, яка знаходилась в відділенні, за що їй окрема благодарність. Вона екстрено всіх підняла на уші, скажімо так. Вона відключила цю щитову. За словами Юрія Бородіна, відділення пройшло протипожежну акредитацію. Тут було і надалі буде все необхідне на випадок займання. Огня открытого не было, и пожарные не работали. То есть простым засыпанием песком щитовой все ограничилось. Поэтому здесь говорить о том, как сработали средства пожарозащиты, не приходится. За словами заступниці Покровського міського голови Маргарити Ідрісової, ймовірною причиною пожежі стало величезне навантаження на кисневу мережу. Большая нагрузка на кислородную станцию, потому что больные тяжелые, очень тяжелые. На ИВЛ работают постоянно, поэтому вот и большая нагрузка, естественно, на электричество. Ніхто з пацієнтів не постраждав. Частину хворих одразу перевели у будівлю третьої черги ковідного відділення. Важких приселили на другий поверх. Над усуненням наслідків події працюють. На сейчас в щитке просто поставить более сильнее кабель. То есть на тот момент не было необходимости усилять этот кабель. Сейчас, конечно же, усилят кабель. Сейчас еще раз хочу сказать о том, что люди находятся также на кислороде, потому что работают генераторы. На сьогоднішній ранок у двох будівлях проходять лікування 102 пацієнта.